На черговому засіданні виконкому затвердили розмір співфінансування робіт з капітального ремонту будинків ОСББ. Затверджуємо фінансування: три будинки, два із них 50 на 50, один 65 на 35. Це заміна вікон і два об'єкта капітального ремонту покрівлі. Нагадаємо, що виділення коштів з бюджету Смілянської міської територіальної громади на проведення капітальних ремонтів будинків ОСББ проводиться на умовах 50 на 50. Це кошти бюджету Смілянської міської територіальної громади та кошти ОСББ. Відсоток виділених коштів з бюджету Смілянської міської територіальної громади може збільшуватися з урахуванням відведення земельної ділянки під ОСББ. Це додатково 15% та оснащення будинку вузлами комерційного обліку послуг централізованого водопостачання теж плюс 15%.